Фармадол. Таблетки від головного болю. Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про фразеологізм «після дощика в четвер». От з'ясуємо, чому в цьому вислові згадують саме четвер і чому після дощика. Відповідь на це питання криється в слов'янській міфології. Перун – язичницький бог війни, сонця, весни, родючості, був іще й покровителем землеробів. Віддав дощами, громами та блискавками. Кожного четверга Перунові приносили жертву і просили, щоб послав дощ. Та часто четверги йшли один за одним, а на небі не було ні хмаринки. Так і постав іронічний вислів «після дощика в четвер», тобто «ніколи». І кілька слів про правопис. Слово «четвер» пишемо без букви «г». Але в непрямих відмінках вона з'являється. Порівняйте «четвер», але «четверга» – «четвергом». Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.